Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні, легкі і пухкі ліниві вареники. Вони будуть картопляні. Цей рецепт дуже просто готувати і виходять вони дуже ніжні. Спочатку треба відварити картоплю. Далі картоплю відсідити, додати холодного вершкового масла і посолити за смаком. Картоплю треба потовкти і дочекатись, аби вона трохи вистигла і не була дуже гарячою. Додаємо яйце, ще раз ретельно перемішуємо. Можна вже додавати борошно. Спочатку замішую ложкою, а далі вже підпиляючи стіл борошном, можна викладати масу на стіл. Гарно підпиляйте, у вас може піти трошки більше борошна, чим по рецепту. Все залежить від вашої картоплі і її крохмалистості. У вас виходить ось таке м'яке тісто, яке треба на хвилин 10-15 покласти, щоб воно відпочило, і вже можна почати формувати наші варенички. На підпилений стіл борошном викладаємо невеликий шматок тіста і розкатуємо таку довгеньку ковбаску. Ріжемо на невеличкі шматочки. Вже можна і такими подушечками зварити, але я ще буду робити такі прикольні форми з них. Спочатку роблю її більш округлою, макаю палець в борошно і притискаю. І ось такі шапки у нас виходять. Дуже милі виходять, правда? Залишилось тільки зробити шкварки або підсмажити бекон, обов'язково його підсолюю, так буде ще смачніше. Відварю у киплячій підсоленій воді мої варенички, коли вони вспливуть догори. Ще проварюєте одну хвилинку і можна вже виймати. Я приправляю завжди або вершками, або вершковим маслом. Можна використовувати сметану і наверх підуть шкварки. Це правда дуже смачно, ви обов'язково маєте спробувати. З вас лайк і підписка. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!